У Запоріжжі сталася смертельна ДТП. Ввечері 12 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про аварію у Заводському районі міста. Зіткнулися автомобілі «Ауді» та «Славута». Внаслідок ДТП водій «Славути» загинув на місці, а його пасажира та двох людей, які перебували в іншому легковику, госпіталізували. Бійцям же ДСНС за допомогою спеціального обладнання довелося діставати людей з понівеченого транспорту. Триває слідство. Ще одна серйозна аварія сталася у місті минулої неділі, повідомляє патрульна поліція. Водій легковика ВАЗ, не впоравшись із керуванням, влетів у ліхтарний стовп, внаслідок чого чоловік отримав значні тілесні ушкодження. Наразі його госпіталізовано до однієї з міських лікарень. Розбиту жавтівку евакуйовано. У Запорізькій області водій легковика, перебуваючи на підпитку, заснув за кермом. Ці кадри зняв на відео один із перехожих у селі Григорівка біля місцевого магазину. На своїй сторінці у Фейсбук чоловік також пише, що у салоні автівки гучно лунала музика. Водій же час від часу, прокидаючись, намагався завести транспортний засіб та зрушити з місця. Обурені ж люди пишуть у коментарях, що таких водіїв правоохоронці мають позбавляти посвідчення.